Триває ефір п'ятого каналу, і сьогодні в нашому ефірі ексклюзивне інтерв'ю. Маємо розмову із секретарем Ради національної безпеки і оборони України Олександром Турчиновим. Пане Олександре, вітаю вас. Вітаю вас. Давайте почнемо з пожежі, яка все ще триває під Києвом, в Васильківському районі, на нафтобазі. Триває вже, гасять її вже четверту добу. У зв'язку з цим хочу почути від вас найоперативнішу інформацію. Власне, коли ми можемо розраховувати на те, що вона таки буде ліквідована повністю? Треба сказати, що гасіння пожежі вийшло вже на фінальну стадію, і найближчим часом вона буде повністю локалізована. В той же час ця пожежа показала дуже багато проблем. В першу чергу це стосується того, що наші рятівники не забезпечені сучасною ні захисною, ні техніка для пожежотушіння. Ні для власного порятунку, ні для того, щоб ефективно можна було локалізувати пожежу. Особливо таку складну і небезпечну, як пожежа нафтопродуктів. І тому, безумовно, це питання треба розв'язувати, це питання треба вирішувати. Розуміло, у нас дуже складна економічна ситуація. Але втрати від пожеж значно будуть перевищувати ті видатки, які необхідно з бюджету зробити, відкоригувавши його, для того, щоб закупити сучасну спеціальну техніку. Я так розумію, що виходячи з того, які висновки вже зараз можна зробити, висновок такий, що професіоналізм є, але немає технічного забезпечення. Є і професіоналізм, є і героїзм. Ви знаєте, що під час гасіння пожежі три пожежника загинуло, і всього загинуло 5 чоловік. Під час цього небезпечного випадку є і ті, хто вміє працювати, ті, хто героїчним своїм, скажімо, своєю працею все зробив для того, щоб пожежа була локалізована. Але ще раз хочу сказати, реально не вистачає сучасного обладнання, сучасної техніки. Тобто та спадщина, яка отримана, вона не витримує жодної критики. Потрібні сучасні, найсучасні системи. Вони в світі є, вони зроблені, так вони коштують достатньо серйозні ресурси. Але, ще раз кажу, видатки ці будуть значно менше, ніж втрати від таких пожеж, яка от була в Київській області. Але ще є серйозні проблеми, про які треба говорити. Безумовно, це та проблема, яка пов'язана із розташуванням військової частини безпосередньо в безпосередній близькості від такого об'єкта. Ви знаєте, зараз ми вже можемо про це сказати, що на цій військовій частині, яка обслуговувала військовий аеродром, були потужні арсенали дуже серйозної зброї. І треба віддати належне військовим. Безпосередньо міністр оборони Степан Полторак керував евакуацією, терміново вивезенням цих арсеналів, небезпечних дуже арсеналів, які могли здетонувати, вибухнути від високої температури. І тільки після того, як відбулась доповідь міністра оборони, як відбулась доповідь керівника служби надзвичайних ситуацій, що арсенали вивезені, що військовій частині нічого не загрожує, тільки тоді ми скасували рішення про евакуацію людей з 10-кілометрової зони. Ситуація була дуже небезпечна. Це об'єктивна інформація, і зараз ми можемо про це говорити. Я хочу підкреслити, що проблема дуже проста. Це тотальна корупція в нашій державі. Особливо в часи Віктора Януковича, коли він керував країною, коли його оточення, а ця нафтобаза належала безпосередньо оточенню Януковича, без будь-яких дозволів, без будь-яких вимог нормативних, порушуючи все, що тільки можливо, вони розташували прямо за парканом військової частини нафтобазу. Чому? Для того, щоб безкоштовно можна було використовувати логістичну інфраструктуру, яку побудували військові. От такий банальний привід, щоб заробити додаткові мільйони, вони наплювали на будь-які основи техніки безпеки, на здоровий глузд, в кінці кінців. І в результаті ми мали таку шалену небезпеку. В такому разі логічне запитання, скільки ще таких зон ризику в Україні? І чи моніторяться вони просто зараз, виходячи ось з того, зразу після цього випадку дано доручення Міністерства оборони, Генеральному штабу перевірити всі арсенали, які всі бази військові, якраз на предмет такого небезпечного сусідства. Не повинно бути поруч ні вогненебезпечних, вибухонебезпечних, ні будь-яких об'єктів, які складають проблему, небезпеку для
збереження зброї, боєприпасів тощо. Це з одного боку. З іншого боку, повинні сісти на лаву підсудних, відповісти перед законом ті, хто це робив. Ті, хто починав будівництво цієї бази, хто повинен був забезпечувати безпеку і навколишнього середовища, і в регіоні, хто відповідає за всі ці нормативне будівництво. Тобто всі ці злочинці повинні сісти на лаву підсудних. Хоч більше хтось того, із них ще в країні? Ви знаєте, я думаю, що всі не зможуть втекти. Так, безумовно, власники втекли до Росії. Але що стосується самої цієї бази і причин пожежі, тут також треба серйозно розбиратись. Безумовно, відповідь щодо причин пожежі буде дана тільки після того, як повністю буде завершено її гасіння. В той же час ті версії, які відпрацьовує Міністерство внутрішніх справ, вони свідчать про те, що не виключається навмисний підпал, і саме мотивація зрозуміла, слідство велось навколо цієї нафтобази і тих ресурсів, які там зберігались. І не виключається для того, щоб приховати реальні обсяги, приховати ту діяльність, яка незаконно там велась, не виключається і навмисний підпал. Є версія, безумовно, яка відпрацьовується, це порушення техніки безпеки, але ж також під час, як кажуть, знаєте, бадяження палива, тобто підробки палива або інших причин, які неможливі при правильній експлуатації відповідної техніки і технології. Ну, безумовно, не включається версія щодо диверсії, але перші дві, вони найбільш вирогідні. Тобто теракт, він все ж таки розглядається, так, але не пріоритетно. Розглядається всі версії, відкриті кримінальні справи. У підприємств, власників цієї нафтобази вже вилучені документи. І проводиться достатньо ефективне слідство. Я переконаний, що Міністерство внутрішніх справ найближчим часом проінформує нас про реальні результати, про реальні арешти, про реальних суб'єктів відповідальності щодо цього злочину. Ну, і аби закрити цю тему, от сьогодні жителі, які там поряд з цією нафтобазою перебували, вони чули чергові вибухи. Їх заспокоїли, що це планові вибухи, це вибухають ті цистерни, які вже неможливо якимось чином локалізувати. Їм до чого бути готовим ще? Я ще раз хочу підкреслити, що гасіння пожежі увійшло в фінальну стадію. Пожежа повністю локалізована, вона щогодини зменшується за обсягом, і саме найближчим часом вона буде повністю, я підкреслю, повністю локалізована. Головне, чого досягли своєю діяльністю і військові, і рятівники, це те, що вогонь не перекинеться ні на військову частину, ні на сусідню нафтобазу. Давайте тоді перейдемо до наступної теми розмови. Вона буде стосуватися вже сходу і, зокрема, лінії розмежування на сході України. Що вона сьогодні собою являє, як з точки зору пунктів пропуску, блокпостів, інтенсивності вогню, і з точки зору блокади? Тому що от з повідомлень цього тижня ми знаємо, що у відповідь на досить такі категоричні дії голови військово-цивільної адміністрації Луганської Москаля, ЛНР заблокувала останній пункт пропуску на окупованій території Луганщини, причому повністю, і для пішоходів, і для легкових автомобілів. Чи можемо ми говорити в перспективі про тотальну блокаду, і чи потрібна вона? Ну, по-перше, треба говорити, що сьогодні лінія зіткнення – це фронт. Фронт, де нашим Збройним силам Національної гвардії протистоять російські терористичні угрупування, які системно порушують всі мінські домовленості, всі мінські угоди. Це серйозна проблема, тому що щодня не припиняються обстріли наших позицій, і, безумовно, в результаті цього є жертви і серед військових, і серед цивільного населення. Це серйозна небезпека. Більше того, пам'ятаєте, не так декілька днів тому були спроби наступу, зокрема в районі Мар'їнки Донецької області, де була спроба російських терористичних угруповань зробити прорив лінії оборони і захопити нові території. Це повністю зазнала фіаско, ця задача, яку вони перед собою ставили. Більше того, вони понесли дуже серйозні втрати. І наші військові продемонстрували, що вони готові відбивати будь-які наступи і це робити в будь-який час.
Але проблема від цього не знята. Сьогодні лінія зіткнення – це фактично три рубежі оборони, які, будівництво яких завершується на контрольованій нами території. Це діючих 5 пропускних пунктів або транспортних коридорів. Це система оборони, яка ставить на меті не допустити як атаки російських стратегічних угруповань, так і вторгнення безпосередньо російських військ. Ми повинні об'єктивно говорити, що тема переходу конфлікту знову в активну військову фазу, вона не знята. Більше того, вона дуже актуальна, особливо найближчими днями. І за нашою інформацією, Росія готується до вторгнення, до розв'язання агресії. І саме тому задача наших військових, нашого оборонно-промислового комплексу повністю підготуватись до цього. Що стосується так званої блокади, ну, по-перше, ми не можемо зняти пропускні пункти. Чому? Поки російська воєнщина контролює частину нашого кордону вздовж Луганської та Донецької областей, ми не можемо зняти блокпости, тому що, ну, вибачте, це фактично можливість відкритої агресії і відкритої експансії тероризму, сепаратизму тощо. Тому, поки не буде перекритий кордон, лінія зіткнення буде жорстко контролюватися. Ну, мається на увазі в даному разі не зняти, а навпаки посилити. Тобто так, як це сталося, от, зокрема, на Луганській ділянці лінії розмежування. Безумовно. Ще раз кажу, ніяких зараз таких навіть ліберальних форм не може бути, тому що, ще раз, з одного боку, ми готуємось до відбиття агресії. З іншого боку, ми повинні захистити нашу країну від експорту тероризму, від проникнення розвідувальних диверсійних груп, що постійно, спроби чого постійно відбуваються вздовж всієї лінії зіткнення. Що стосується цих заяв лугандонців, що вони там щось там когось будуть блокувати, ну, вибачте, вони блокують самі себе. Справа в тому, що в першу чергу мешканці Луганської, Донецької областей, які тимчасово окуповані, дуже зацікавлені в тому, щоб переходити лінію зіткнення і або переходити до своїх родичів, або взагалі покидати небезпечні місця, де вони фактично змушені кидати свої домівки, щоб врятувати своє життя від терористів. З іншого боку, ви знаєте, багато йде, скажімо, не окуповану територію для того, щоб купувати собі харчі, тому що там навколо цього постійно відбуваються спекуляції, і там люди достатньо в складних умовах, я би сказав, неможливих умовах, змушені існувати завдяки російській окупації. Ну і такі дії лугандонівців, вони, безумовно, працюють виключно проти тих громадян, які знаходяться на окупованій ними території. Тобто, що стосується України, то такі заходи, вибачте, нам не можуть причинити будь-якої шкоди. Я ще раз хочу сказати, що виключно це працює проти тих же громадян, які сьогодні змушені знаходитись на окупованій території. Ми говоримо про Геннадія Москаля, як про, ну, принаймні так оцінюють більшість, напевно, і громадян, і керівництво оцінює його як ефективного керівника зараз такого складного регіону. А от щодо другого складного регіону, якраз зараз відбуваються і кадрові зміни. Замість Олександра Кіхтенка Павло Жебрівський. Наскільки ефективним, на вашу думку, буде він? І в чому був неправий Олександр Кіхтенко? І чому йому не вдалося стати ефективним? Головна причина зняття Олександра Кіхтенка – це невиконання завдань по темпам будівництва оборонних рубежів. Більше того, я хочу вам сказати, що це, мабуть, не останнє кадрове рішення з цим пов'язано. І сьогодні фактично відбувається заміна керівника Донецької обласної адміністрації. Павло Жебрівський має достатньо великий досвід і адміністративної роботи, в тому числі на посаді керівника обласної адміністрації. Він свого часу керував Житомирською обласною адміністрацією державною.
В той же час останнім часом він працював в Генеральній прокуратурі, тобто у нього достатній досвід і, скажімо, роботи в силових структурах, і роботи на адміністративних посадах. А я характер? Сподіваюсь, що і характеру йому достатньо, щоб він міг ефективно працювати в дуже складних умовах. Давайте об'єктивно говорити, що робота в Донецькій, в Луганській областях відрізняється серйозно від роботи їх колег, скажімо так, на іншій території України. І, безумовно, там треба мати і сильний характер, і мужність, тому що небезпека, вона поруч. Це об'єктивно. Ви такий потенціал бачите у Павла Жебрівського? Я дуже сподіваюся, що Павло Жебрівський зможе себе реалізувати і виконати ті задачі, які сьогодні стоять перед керівництвом обласної адміністрації в Донецьку. Давайте знову спробуємо оцінити те, що відбувається на окупованій території. От заяви ватажків так званих ЛНР, ДНР, вони суперечливі досить таки, причому іноді просто на 180 градусів розвертаються. То окуповані території вони вважають у складі України, то вони вже відмовляються від цих позицій, то вони готові вносити зміни до Конституції України, то відкликають їх, то Крим український, то вже російський. На вашу думку, такі маневри, як би ви їх оцінили? Знаєте, керівники Лугандону, по-перше, це маріонетки, тому що вони виконують виключно вказівки військово-політичного керівництва Російської Федерації. І єдине, що у них виходить більш-менш звично для них, це озвучувати папірці, які їм надходять з Москви. З іншого боку, давайте говорити об'єктивно, це люди інтелектуально обмежені, тому що люди, які не мали досвіду ні політичного керівництва, ні адміністративної серйозної роботи. І саме тому оці обмежені, скажімо так, інтелектуальні маріонетки несуть, будемо так говорити, ахінію. І шукати логіку в їх словах або щось там аналізувати на базі того, що вони сьогодні, завтра чи вчора говорили, це зайва справа. Тому я би не звертав увагу на ті заяви, пусті блюзнірські заяви, які від них надходять. Тому що, ще раз хочу сказати, ми аналізуємо не їх заяви, а дію військово-політичного керівництва Російської Федерації. Агресія саме відходить від них. А це, вибачте, маріонетки, які виконують команди своїх господарів. Я чому запитую? Запитую саме через те, що хочу з'ясувати природу. Ви вважаєте, що все ж таки це маріонетки, а не, наприклад, така собі істерика у зв'язку з тим, що Кремль зовсім не ту підтримку, на яку вони розраховували, їм не дає. Чи можна говорити про те, що це стихійність вже не тільки отих ватажків терористів, але і певна стихійність в Кремлі? Ви знаєте, Москва ставиться до них достатньо принизливо, як ставляться до зрадників. Знаєте, як до зрадників Криму, так і до зрадників на тимчасово окупованій території Донецької та Луганської областей. Вони повинні виконувати команди. Коли вони команди не виконують ефективно, їх просто вбивають. Як це вже було не так давно з деякими ватажками військових угрупувань в Донецькій та Луганських областях. Це технологія, яка Москвою відпрацьована, і вони не дуже церемоняться з всіма виконавцями їх команд. Поки вони влаштовують їх, вони працюють. Ні, в кращому випадку їх забирають до Москви, де там десь працевлаштовують, або просто ліквідують. І саме тому їхні заяви, ви знаєте, це несерйозне сотрясання повітря. І робити аналіз, чому вони то йдуть в Україну, то не йдуть, то вони незалежні, то вони йдуть до Росії. Тобто Кремль веде достатньо складну, непослідовну гру. І тому позиція міняється у їх господарів, а вони не встигають її зрозуміти, проаналізувати. І вже, знаєте, така рефлексія, яка просто дезорієнтує, в першу чергу, тих, хто знаходиться на цій окупованій території. І коли запитати навіть у людей, які наближені до так званих керівників цих квазіутворень, сказати, які у вас плани, які задачі, вони не дадуть вам відповіді, вони просто цього не знають. А що в Москві скажуть, такі задачі ми виконувати і будемо. І це є небезпечно, тому що рішення в Москві можуть приймати
і щодо відновлення агресії, відновлення активних бойових дій. І повірте мені, вони також озвучать і цю концепцію, і будуть пояснювати, чому це необхідно робити. Навіть після такої от історії, яка сталася у Мар'їнці, та вона для нас була перемогою, втратами, але все ж таки перемогою, і, напевно, певним шоком для бойовиків і для тих, хто цю атаку ініціював. Навіть після цього будуть розглядатися всерйоз варіанти повномасштабного наступу. Ну, ми не виключаємо, що атака в Мар'їнці – це була так звана розвідка боєм. Тобто вони хотіли перевірити, як швидко Збройні Сили України реагують на військові провокації. Справа в тому, що відповідно до Мінських угод ми відвели важке озброєння. І саме на це вони розраховували, коли підтягнули, приховано підтягнули і бронетанкові підрозділи, і артилерію для того, щоб забезпечити собі перерив наших позицій. Але Збройні Сили України показали достатньо мобільність своїх дій, ефективність дій. І, безумовно, це був холодний душ для тих, хто прогнозував підготовку або готував цю провокацію і готував широкомасштабні наступальні дії. І я переконаний, що вони зараз будуть вносити корективи до своїх провокативних планів. Президент підписав закон про правовий режим воєнного стану. Це така сакраментальна тема була от протягом всього конфлікту на Сході. Рефлексії навколо воєнного стану, їх було дуже багато. Тепер ми маємо підписаний закон, який регламентує всі дії в разі, якщо воєнний стан буде запроваджено. Чи готова країна насправді до цього? Мається на увазі кожен окремий громадянин і цілі структури і галузі. І по-друге, що може стати підставою для запровадження? Ви знаєте, закон, який приймався ще в 90-х роках про воєнний стан, він, безумовно, приймався без врахування того, що він може колись запрацювати. Це, знаєте, було як данина. У всіх країнах є, безумовно, і у нас це повинно бути, це теоретично повинно було передбачатись. Але реального прогнозу наведення колись в майбутній перспективі воєнного стану в країні ніхто не робив. Ті, хто розробляв, ті, хто пропонував, ті, хто голосував. І саме тому цей закон був не реалістичний для реалізації. Тобто він не забезпечував мобілізації всієї країни, мобілізації всього господарського, економічного потенціалу, мобілізації людського потенціалу в умовах широкомасштабної війни. А саме для цього потрібен такий закон. Тому Рада національної безпеки і оборони відкоригувала закон, внесла пропозиції, і депутати підтримали ці пропозиції, за що ми їм вдячні. А президент, як верховний головнокомандуючий, який в умовах військового стану фактично бере на себе всю повноту відповідальності за ситуацію в країні, він підписав цей закон, який вже може, скажімо так, ефективно давати результат. Що стосується його застосування, безумовно, він може застосовуватись тільки, коли реально буде відбуватись повномасштабна військова агресія проти нашої країни. І в випадку, коли вони знову розв'яжуть військові дії на сході нашої країни або спробують атакувати нас в будь-якій точці кордону, безумовно, без будь-яких зволікань військовий стан буде запроваджений в країні. Президент зразу буде вносити цю пропозицію до парламенту, і парламент, де б він не знаходився, це сесійний, не сесійний тиждень, буде негайно зібраний для того, щоб приймати рішення. Альтернативи у нас нема. І в країни нема альтернативи, щоб себе захищати. А цей закон саме має на меті створити передумови для того, щоб країна могла себе захистити перед військовою загрозою, повномасштабною військовою загрозою. А наскільки зараз, от виходячи з нинішніх обставин, ми живемо вже фактично в цьому режимі? Адже частково все ж таки він відбувається не де юре, але де факто. І що з того, що в ньому передбачено, може викликати дестабілізацію внутрішню? Ви знаєте, якраз мета закону – не допустити внутрішньої дестабілізації, не допустити того, щоб ворог міг ізнутрі підірвати країну, зробити хаос, паніку тощо. Це перша задача. Друга задача, безумовно, це мобілізація всього наявного України потенціалу для відсічі агресора. Що стосується деяких елементів воєнного стану, то вони застосовуються виключно на території, де проводиться антитерористична операція.
Там, так, є, ви знаєте, і обмеженість пересування, деякі обмеження, і є перевірка і вантажів, і транспорту. Тобто це окремі елементи воєнного стану, які щиро застосовуються під час проведення антитерористичної операції. Але виключно на ті території, де ця операція проводиться. Давайте поговоримо про озброєння наше і про забезпечення цим озброєнням. І відштовхнімося від гучного звільнення директора танкового заводу імені Малишева. Це стратегічне підприємство. Він був призначений всього лише в жовтні минулого року, але оці півроку виявилося, більше ніж півроку, виявилося достатнім для того, щоб сказати, він не ефективний на цій посаді, тому будемо його міняти. Я у вас попрошу конкретну інформацію щодо того, в яких обсягах у нас зараз танки виробляються, в яких обсягах вони йдуть на передову, з якою швидкістю вони туди поставляються, і в яких обсягах йдуть на експорт, і чи оптимальні це пропорції? По-перше, я хочу сказати, що фактично в тих умовах, в яких знаходиться наша країна, у нас нема можливості для того, щоб, знаєте, давати півроку, рік, два роки на розкачку, на підготовку, на те, щоб людина, скажімо так, комфортно себе відчувала на тій чи іншій посаді. Особливо, коли ми говоримо про військово-промисловий комплекс нашої держави, який сьогодні фактично піднімається з колін, на які він був поставлений протягом останніх там 10-20 років. І зараз сьогодні військово-промисловий комплекс є локомотивом нашої економіки. Деякі підприємства вже перейшли на двох і трьох зміну роботи. В той же час дуже висока відповідальність і перед керівниками тих підприємств, які є фундаментом ВПК нашої країни. І тут, знаєте, не може бути якихось фор, да, якихось там розумінь проблем і так далі. Нам проблеми треба не заслуховувати, а нам проблеми треба не вивчати, а ліквідовувати, розв'язувати. І така задача стоїть перед керівниками, які працюють достатньо важких умов, давайте чесно говорити. В той же час, коли не забезпечуєш виконання поставлених завдань, треба звільняти посаду. Більше того, ми зараз обговорюємо питання, і такі пропозиції внесені до парламенту щодо і кримінальної відповідальності керівників ВПК оборонно-промислового комплексу, зокрема, за зрив державних задач щодо постачання і ремонту військової техніки і озброєння. Ця ідея, до речі, давно вже вам озвучена, але все ж таки поки що не набула якогось нормативного оформлення. Чому? Ви знаєте, з одного боку є лобісти у наших промисловців і в парламенті, які пояснюють, що, ви знаєте, і так вони працюють в дуже важких умовах, а так не буде бажаючих працювати, тому що надто висока відповідальність, включаючи кримінальну відповідальність. З іншого боку, ви знаєте, у нас нема можливості тут ставитися якось надто ліберально і до керівників, і до зняття напруги при виконанні дуже важких задач, які ми ставимо. У нас немає альтернативи. Давайте говорити об'єктивно. Сьогодні продовжується така негласна, пасивна, але реальна блокада військово-технічної співпраці з нашими стратегічними партнерами, особливо, коли ми говоримо про літальну зброю. І, вибачте, без літальної зброї воювати практично неможливо. Пояснювати комусь, що, знаєте, нам заблоковано постачання літальної зброї і давайте почекаємо ще, ми не можемо. Тому ВПК сьогодні, оборонно-промисловий комплекс, військово-промисловий комплекс сьогодні є головною базою постачання і озброєння, і військової техніки нашим Збройним силам, Національної гвардії тощо. У нас немає альтернативи для того, щоб він працював фактично кругову добу. І треба буде, будемо ще збільшувати ті завдання, тому що армія не хоче чути про проблеми. Армія хоче мати сучасну зброю, армія хоче мати можливість воювати. І задача керівників оборонно-промислового комплексу – це забезпечити, які б проблеми там не були. І саме тому, безумовно, відбувається оновлення кадрів. Це стосується і заводу імені Малишева, який у нас є головним підприємством бронетанкового комплексу, скажімо так. Що стосується танків, я можу вам сказати загальну цифру, що завдяки організації виробництва
Тільки з початку цього року до армії поставлено понад 700 одиниць нової або модернізованої техніки. Понад 6 тисяч одиниць техніки пройшли ремонт, в тому числі капітальний. Це достатньо серйозні цифри, враховуючи ті умови, з яких ми починали працювати. В той же час, безумовно, є ще над чим працювати. І коли ми говоримо про танки, то сьогодні, враховуючи ті обмежені ресурси, які ми маємо, ми в основному постачаємо модернізовані в армію Т-64. Зокрема, танки «Булат» або там інші формати, формули модернізації. В той же час, з нового року в державному оборонному замовленні ми плануємо серйозні зміни саме в якості техніки і готуємось до постачання танків «Апот». Це найсучасніший танк, вважається одним з найкращих у світі. Це після того, як буде виконаний контракт із Таїландом? Це не пов'язані речі. Хочу сказати, що танк «Апот», він дійсно один з найсучасніших танків світу. Є попит на нього у світі. І єдина проблема в тому, що він значно дорожче. Значно дорожче, ніж, безумовно, модернізація Т-64, який також достатньо вважається якісним танком. Що стосується зовнішніх контрактів, ви знаєте, економіка країни повинна мати експортний потенціал. І в тому числі військово-промисловий комплекс також може забезпечувати цей експортний потенціал країни. Більше того, незважаючи на всі проблеми, які ми маємо, ми не маємо права втрачати ринки зброї, на яких Україна мала колись домінуючі позиції. Більше того, нам треба повернути ці ринки. Це валюта для країни, це нові робочі місця, це ресурси, завдяки яким ми будемо відбудовувати весь економічний потенціал нашої країни. Тому задача поставлена перед «Укроборонпромом», перед нашими підприємствами ПК, що пріоритет, безумовно, повинен бути забезпечення Збройних сил нашої армії і військовою технікою, і зброєю. Але на фоні цього другою задачею є, безумовно, і відновлення нашого експортного потенціалу. Увійти в п'ятірку, президент сказав, експортерів. Так, така задача стоїть, і це достатньо реальна задача. А що робити з тією технікою, яка не виправдала себе на передовій? Ну, знову ж таки, поки що це лише інформація групи «Інформаційний спротив», яка каже, наприклад, про те, що бронеавтомобілі «Спартан», приміром, от на передовій вони себе не виправдали з тієї точки зору, що ходова не дуже якісна, або потрібне спецобслуговування, якого на передовій немає. У зв'язку з цим, що з цим робити? Техніка може і якісна, але не зовсім для цих умов. Ви знаєте, в минулому році, коли ми починали воювати, ми купували все, що тільки можна було взяти. От що було, то і купували. І, безумовно, не було такого великого вибору. І брали те, що нам могли поставити. Як наші вітчизняні виробники, так і, безумовно, ті, хто ще продовжував співпрацювати з нами в питаннях військово-технічних. І саме тому, безумовно, є багато нарікань до техніки, яка, скажімо, працювала протягом цього року. В той же час, треба сказати, що ми вносимо дуже серйозні конструктивні зміни до виробництва і бронетранспортерів, і БМП, враховуючи якраз досвід бойових дій, які пройшли наші Збройні Сили, наші військові. І ці конструктивні зміни значно покращують ситуацію. Від тих виробників, які не здатні врахувати вимоги наших військових, безумовно, будемо відмовлятися. Але що стосується бронетранспортерів, то тут якраз дуже висока конкуренція. І ви знаєте, протягом часу піднялись нові виробники, в тому числі, в першу чергу, вітчизняні, тому що я вам розповідав про проблеми військово-технічної співпраці на міжнародному рівні, які пропонують дуже вдалі технічні рішення. З одного боку, доводяться такі технічні вироби, як БТР-3, БТР-4 є. Там також було багато проблем, але виробники виправляють ті проблеми, які
скажімо так, показали неефективність тих чи інших або агрегатів, або зброї на полі бою. З іншого боку, знаходять інші, нові конструктивні рішення. І при всіх проблемах, які ми сьогодні маємо, ми вийдемо на зразки військової техніки, бойової техніки, які будуть, повірте мені, конкурувати з аналогами, які виробляються провідними країнами світу. І про Крим, безумовно, вас питаю. Крим, безумовно, український, але Росія його сприймає не тільки російським, але і як плацдармом для ядерної зброї своєї. У зв'язку з цим ваша цитата звучала наступним чином. До діючих санкцій проти Росії треба додати блокування Босфору і відключення системи SWIFT. Ну, ви з властивою вам категоричністю це заявили. Але якщо реально, наскільки оцю ядерну небезпеку, яку розгортають зараз на півострові російська влада, усвідомлюють у світі і чи дійдуть до тих, до того рівня санкцій, про які ви говорите, зокрема ви? Ви знаєте, Росія не зупиняється на тому, що вони провели анексію Криму. Вони не просто зламали систему колективної безпеки Європи, вони хочуть змінити паритети сил. І це дуже небезпечно. Я, виступаючи в засобах масової інформації, зустрічаючись з моїми колегами з країн, які є нашими стратегічними партнерами, звертаю їхню увагу на ту небезпеку, яку сьогодні несе Росія не тільки для України, а для всього цивілізованого світу. Сьогодні фактично Росія розпочинає знову гонку ядерної зброї і починає просувати на передову наступальні види ядерної зброї, що є дуже небезпечним симптомом. Путін не перший раз погрожує світу ядерною палицею. І це, знаєте, симптом, я би сказав так, не зовсім здорової людини. А коли ця людина керує країною, що має величезний ядерний потенціал, це є серйозна загроза всьому світу. І коли ми говоримо про Автономну Республіку Крим, то окупувавши її, вони починають її повністю мілітаризувати. І там і так був достатньо великий потенціал військовий у Російської Федерації. Пам'ятаєте Харківські угоди, які підписав Янукович щодо збільшення позицій в Криму Чорноморського флоту. І саме це стало плацдармом для окупації Криму. Але сьогодні вони розміщують наступальну ядерну зброю. Так, це тактична, оперативна тактична зброя, але це потужна зброя. І ця зброя може використовуватись в першу чергу проти європейських країн, країн-членів НАТО. Зокрема, це і ракетні оперативно-тактичні комплекси «Іскандер-М», це і бомбардувальники Ту-22М3, які можуть нести як ядерні ракети, так і модернізовані ядерні керовані бомби. Це і підводний флот, який вони розташовують навколо Криму і хочуть саме в Криму зробити базу підводного флоту, який також може нести ядерні ракети, зокрема кривати ракети, націлені на європейські країни. Тобто це серйозна загроза. І ви знаєте, я звертаюся до всіх лідерів, політичних лідерів європейських країн, Сполучених Штатів. Не можна заплющувати очі на цю загрозу. Знаєте, дуже багато комусь хотілося б цього не бачити. І я радію з того, що у нас буквально сьогодні надруковані заяви Європейського Союзу, які говорять не тільки про продовження, але і про посилення санкцій. Я маю переконання, що миротворення агресора – це не моє переконання, це історичний наш з вами досвід, досвід, який привів світ до Другої світової війни. Не можна умиротворювати агресора. Агресора треба зупиняти, жорстко зупиняти. І, безумовно, без координації зусиль провідних демократичних країн, країн-членів НАТО, разом з Україною ми не зможемо зупинити агресора. І санкції не повинні, знаєте, бути виключно ті, які, ну, вже до яких звикли і які, ну, скажімо так, мають створювати локальні проблеми. Треба підходити масштабно до вирішення цього питання. І, зокрема, коли в Чорному морі фактично будується флот, який несе загрозу, в тому числі ядерну загрозу, для європейських країн. До речі, Турція також член НАТО і потенційна
наступальна ядерна зброя загрожує і Туреччині. Саме тому, я вважаю, це актуальна пропозиція блокувати військові кораблі, які б не могли вийти з Чорного моря в Середземне через Босфор. Це, безумовно, і питання, яке і раніше обговорювалося, яке реально може зупинити фінансування ядерних програм. Зокрема, відключення Російської Федерації від системи SWIFT. Це, безумовно, би зупинило би от, знаєте, от ту потенцію, що нам все можливо, все одно весь світ проковтне наші нахабні дії, тому що ми сильна ядерна країна. От з цим треба припиняти і потакати агресору. Знаєте, коли нам говорять, не дратуйте Путіна, вибачте, ми захищаємо свою країну. І нам все одно, який настрій у Путіна, нам головне, щоб була захищена наша країна. Але це питання, я ще кажу, не повинно розв'язуватися тільки Україною. Це агресія не проти України. Це агресія проти цивілізованого світу. І ще у вас запитаю про малайзійський Боїнг. Адже скоро рік з того моменту, 17 липня, коли сталася ця трагедія, і насправді її абсолютно справедливо, напевно, називають поворотною точкою у сприйнятті світом цієї країни, цієї драми, трагедії, яка відбувалася на сході України. Що ми бачимо зараз? Ми бачимо те, що Росія продовжує штампувати такі от версії своєї нібито непричетності, причому ці версії дедалі незграбнішими виглядають. Світ тим часом, і західні уряди, і журналісти, і експерти продовжують детальніше вивчати, що ж тоді сталося, і все більше знаходять доказів, хто, як і навіщо це зробив. Коли і чим, на вашу думку, це може завершити? Я переконаний, що це повинно завершитися міжнародним судом щодо Російської Федерації, яка організовувала фактично знищення нічого невинних цивільних громадян, які перебували в цьому Боїнгу. І для всього світу це не є таємниця, хоча я переконаний, що Росія все робить для того, щоб затягнути розслідування. І постійно оці незграбні версії, які вкидує російське керівництво, вони якраз мають на меті затягувати процес, щоб перевірялись оці незграбні версії, оці свідки, яких вони штампують. Але це все одно не дасть можливості Росії захиститись від відповідальності за знищення людей. Те, що відбулося, це, знаєте, такий демонстративний тероризм, міжнародний тероризм. І саме Росія сьогодні стала центром міжнародного тероризму. Вони готові вбивати, і їм все одно кого. От це головний висновок, який повинні зрозуміти наші стратегічні партнери. Та небезпека, яка походить від Російської Федерації. І необхідність адекватних дій щодо цього. А щодо їх версії, вибачте, ну дійсно, знаєте, спочатку вони бачили, як український літак, штурмовик чи винищувач, потім знаходили якогось свідка, який на землі чув, як розмовляли, що треба там когось там збивати. Потім вони розповідали про те, що це українські системи протиповітряної оборони. Зараз там якась нова версія. Але ви знаєте, у сучасних країн, які мають сучасну технологію, в тому числі космічну розвідку, тощо, нема жодних сумнівів і доказів щодо причетності Російської Федерації до збиття цього літаку, ну, більш ніж достатньо. Mm-hmm. Інше питання, що є процедурні моменти, які треба пройти під час слідства, а те, що використовувався російський комплекс, зенітно-ракетний комплекс «Бук», це вже доведений факт. Він міг керуватись виключно російськими офіцерами, тому що з вулиці людина не зможе управляти цією складною військовою технікою. І таких і свідчень, і аргументів, і спутникових знімків, і інших фактичних матеріалів, які доводять безпосередню відповідальність Російської Федерації щодо цього терористичного акту, більше ніж достатньо. Інше питання, я сподіваюся, що і процедурні моменти слідства, які повинні бути формально проведені, вони в кінці кінців завершаться до кінця цього року, і вже міжнародний суд буде виносити вирок щодо реальних злочинців, реальних вбивців. Дякую вам за цю розмову. Олександр Турчинов, секретар Ради національної безпеки і оборони, дав сьогодні ексклюзивне інтерв'ю 5 каналу.